Добрий день. Ви дивитесь шосту презентацію «Законне право» на каналі НБ. Тема сьогоднішньої презентації – авторське право та суміжні права. Поїхали! Порядок реалізації авторських та суміжних прав регулюється Законом України про авторське право та суміжні права від 23 грудня 1993 року. Авторське право – сукупність прав, які виникають та належать автору або його правонаступникам у зв'язку із створенням або використанням твору літератури, науки, мистецтва. На підтвердження цих прав автору видається авторське свідоцтво – документ, що закріплює авторське право. Автором може бути лише фізична особа, за результатами інтелектуальної діяльності якої створено відповідний твір. Авторським правом охороняються обнародовані та необнародовані твори, незалежно від їх призначення, жанру, обсягу, мети, а також способи відтворення, які виражені в усній, письмовій чи іншій формі. Охороняється лише за наявності свідоцтва. Не охороняється авторським правом повідомлення про новини, поточні події, що мають ознаки звичайної прес-інформації, результати народної творчості і офіційні документи, що видаються державою. З авторського права випливають майнові та немайнові права автора. До немайнових прав особистих належать такі права. Перше. Право вимагати визнання свого авторства. Друге. Право вимагати згадування імені автора в зв'язку з використанням цього твору, якщо це можливо, а також вимагати незгадування, анонімне авторство. Третє. Право вимагати згадувати його псевдонім та використовувати псевдонім, який зазначається в авторському свідоцтві. Четверте. Право протидіяти спотворенню, перекрученню, зміни змісту твору, якщо це може зашкодити честі та репутації автора. П'яте. Право на обнародування твору. Майнові права автора. Право, в результаті реалізації яких в автора виникає певне майно. Перше. Право використання самостійного твору в будь-якій формі та будь-яким способом. Друге. Право дозволяти або забороняти наступні дії. Відтворення твору без згоди автора, публічне виконання, публічний показ, переклади творів, різні переробки, адаптації, аранжування, розповсюдження творів та інші дії. Якщо автор працює за наймом, то авторське право належить йому, а виключне право використання твору належить наймачу. Наприклад, майстерня і працюючи в ній художники. Авторське право діє протягом всього життя автора і наступні 50 років після його смерті. Під псевдонімом або анонімне обнародування твору авторське право діє протягом 50 років з моменту обнародування. Майнові права переходять у спадщину, а особисті немайнові права – ні. Авторське право може бути передано майнові права самим автором іншим особам. Автор чи інша особа, що має авторські майнові права, може видати сторонній особі ліцензію на використання твору. Ця ліцензія буває двох видів. Перше. Виключне. Право на використання має одна особа. Друге. Невиключне. Право на використання мають декілька осіб. Передача авторського права або видача ліцензії оформлюється авторським договором. Особа, яка має авторське право, для сповіщення про свої права може використовувати знак охорони свого авторського права. Він розміщується на кожному примірнику твору, потім ім'я та рік першого обнародування. Суміжні права – це право виконавців на результати своєї творчої діяльності, право виробників фонограм та організації мовлення. Виконавці здійснюють свої права за умови дотримання прав авторів виконуваних творів. Виробники фонограм та організації мовлення повинні дотримуватися прав авторів і виконавців. Суміжні права позначаються також значком на всіх примірниках відповідного твору, імені або найменування особи, що має суміжні права, і року першого обнародування. Виконавцям належить виключне право дозволяти чи забороняти публічне повідомлення їх виконань, фіксацію на матеріальному носії, передачу в ефір і по проводах своїх виконань, відтворювати і розповсюджувати ці фонограми.
Виключні права виконавців можуть передаватися іншим особам на підставі договору, якому визначається спосіб використання виконань, розмір і порядок виплати винагороди, термін дії договору і використання виконань тощо. Виконавцям також можуть належать: перше, право на згадування його ім'я в зв'язку з використанням його виконання; друге, право на охорону свого виконання від спотворення та інше, дивіться закон України; право виробників фонограм, перше, право дозволяти або забороняти відтворення та розповсюдження примірників цих фонограм; друге, право на переробку, забороняти чи дозволяти переробку. Право виробників фонограм можуть передаватися іншим особам на підставі договору. Організації мовлення мають виключне право дозволяти чи забороняти публічне сповіщення своїх програм в ефір або по проводах, також публічного сповіщення в місцях з платним входом. Допускається без згоди виробників фонограм і виконавців, записаних на таких фонограмах, але з обов'язковою виплатою винагороди. Перше, публічне виконання фонограми; друге, сповіщення фонограми в ефір; третє, передачі фонограми по проводах. Право виробників фонограм охороняється протягом 50 років після першого обнародування фонограми. Якщо не було обнародовано з моменту першої фіксації, дані взяті з сайту http://urist.online.com.ukr/azlu/g/yourist/the-proto/01php/. Авторське право та суміжні права є питання. Дзвоніть 097-920-85-23 або заходьте на сайт uib.at.ua. До зустрічі в наступній презентації.